подивіться, які ягоди. Гляньте, золото не ягоди. Кущик, о, дивіться, які. З одного можна назбирати стакан. На ягідниках у лісі неподалік села Гайове від ранку люди збирають чорниці. Робота кропітка, каже Катерина Романюк, адже потрібно зірвати кожну ягоду окремо. Цього року сезон почався раніше, та й вродили чорниці добре, додає жінка. І для себе, і на здачу. Ну, для себе то вже буде за слишком багато, бо ж то, ну, ми ж не переїмо всіх. Літрів 15-16 – це точно. Я збираю. Не знаю, хто. Може, хто й більше збирає. Поруч обриває ягоди Оксана Друкачук. Кущі рясні, а чорниці великі. Такі легко збирати, говорить вона. На ровера сіли, приїхали, ягідочок хорошик назбирали. Ну, звісно, будуть вареники, будуть пироги. Вдасться, поїдемо ще й на базар. Дуже врожайний. Дивіться, які хороші ягоди. Це ж он які ягоди. За годину літра ягід, за годину 2 літри – це дуже-дуже хорошо. 14-річна Катерина розповідає, по ягоди до лісу ходить з малку і звикла до такої роботи. Каже, хоче заробити грошей, щоб купити обновки до школи та облаштувати свою кімнату. Збирати важко, особливо коли комарі, сонце. Збирається довго, особливо коли маленькі ягодки. А от коли більші, там і, ну, як їх багато, то збирати легше. Цікаво. Не розумію дітей, там людей, знаєте, які сидять днями в телефонах. І так, щоб вийти на свіжу погоду, знаєте, там в лісі свіжо, там тепло, там красиво. Зараз у лісах найвищий рівень пожежної небезпеки. Лісова охорона стежить, аби збирачі не розводили багать та не користувались грибінками. Є тут небагато ягідників, є 2-3 місця, можна їх, як я кажу, всікти, можна обіхати, можна все обдивитися. Ягода тільки почалася, вибирають гребенками і зелену, і всяку беруть, портять ягодники повністю. Ні, то будемо протоколи складати. Ну, такого ще не виявилося, бо ягода тільки, можна сказати, 3-4 день. Зібране селяни продають на ринку або заготівельникам. За кілька тижнів вартість чорниці може знизитися, каже заготівельник Василь Вишневський. Розповідає, що робить із чорницею, яку купує у селян. Ягода має бути красива, непом'ята, без листочків, чиста. Ягненко у нас є, холодильники, морозилини, камери. Ми туди здаємо, там перед це, а потім відправляють на експорт. Заморожують на зиму, роблять компоти та ліплять вареники з чорницею. Господиня Світлана Качмар розповідає, влітку за сезон у родині намагаються спожити якомога більше ягід. Найулюбленіша страва – вареники з ними. Їх ліпить разом з донькою та онукою. Ой, які гарненькі у тебе вийшли, правда? Малесенькі такі, як і ти. Поки сезон, ну, як збираємо, як, наприклад, сьогодні в мене немає можливості йти, можливості, я не йду. Завтра йду, їмо, хто хоче, хто збиває блендером, робить типа йогурта. Хто вареники, хто діти його їдять в такому, посипають собі сахаром, звичайні такі ягоди їдять. Хто як бажає, так і їсть. Цього року волинські лісівники встановили ліміт, тобто максимально можливу кількість зібраних ягід. Зі слів речниці управління лісомисливського господарства області Світлани Думської, реально люди можуть зібрати лише п'яту частину. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.